нам, щоб не зійти з розуму, потрібно дуже обмежити вхідну інформацію, яка до нас є. Емоційно заряджена інформація нас відхиляє від об'єктивного її сприйняття. Парадігма така. Ми стійкі. Не треба думати про себе, як про таких жертв, які там ледве тримаються, як шавка в бородянці, ось ледве-ледве. Ви дуже навіть сильні, у вас потужні ресурси. Подивіться на цей актив, типу, що пройдено. Нормально ми тримаємося. Це є нормально. Типу, ви, можливо, там очікували, що як айронмен будемо? Ні. Ми не супергерої. Все фізіологічно і природно. І щоб не зійти з розуму, нам потрібно коло підтримки. Ось такий кластер своїх. Ну, типу, 5 ближніх людей, 50 людей, з якими в нас більш-менш активний такий контакт, з якими ми взаємодіємо по роботі, по дружбі, бо це родина. І ось ми них тримаємося. Ми маємо план якийсь. Що я роблю в цьому випадку, що я роблю в тому випадку. Наприклад, якщо я виїжджаю з міста, хто бере ключі від моєї квартири і розпоряджається тими запасами, які там є, куди вони перейдуть і в який благодійний фонд вони перейдуть. Нам, щоб не зійти з розуму, потрібно дуже навіть обмежити вхідну інформацію, яка до нас є. Я цілком розумію людей, які дивляться, читають всі канали, якісь аналітиків, псевдоаналітиків, споживають цю інформацію, але треба розуміти, що нам її треба обмежити. Тобто вона нам потрібна, інакше нам буде зовсім якось... Ми будемо відірваними від суспільства, бо всі зараз читають новини. Проте ми це обмежуємо до цього там півгодини на день обговорення і нормальне джерело, яке подає просто факти, при тому, що прямо так скажемо, не всі факти нам потрібно знати. Ви бачите якусь інформацію, дивно, що там вже там все Придністров'я нападає, там ще щось, вже ядерна зброя скоро буде, вже всі ракети відстріляли, Путін відійшов від ядерної угоди, все, пити вже й от чи не пити. Що ви з цією інформацією зробите? Ви підете в катакомби от зараз? Ні, ви не підете. Ви, скоріш за все, будете далі вести свій спосіб життя. Тому навіщо вам це? Ну, то, що далі ви з цією інформацією зробите? Чи вона призведе до якихось активних дій? Теж приклад з життя. Розмова була про мобілізацію, про те вручення повісток, як з одного боку ми обурені тим, що люди не хочуть воювати, з іншого боку ми обурені тим, що виловлюють, вручають повістки і якихось там нехорошим людям їх відправляють в ЗСУ як покарання, всі неправі, ситуація жахлива, хто ж буде нас захищати? І я питаю, а які є пропозиції? Емоційно заряджена інформація нас відхиляє від об'єктивного її сприйняття. І дослідження показують, що коли люди налякані, вони схибні передивлятися свої попередні налаштування і думати, ага, може оті, ті, які не наші, вони кажуть правду? Угу. Тому що ми лякаємося і ми вже починаємо бути невпевненими взагалі, чи ми зорієнтовані. Водночас, коли ми злі, ми навпаки стоїмо на своєму, всім пащу перегриземо, горлянку перегриземо за нашу інформацію, за те, що наші, це наші. І тому і те, страх або злість нас роблять упередженими. Тільки коли ми налякані, ми будемо більше вразливі до якби, інформації не від наших. Але і треба зрозуміти, нам треба як... Це еволюційна така штука. Нам треба виживати. Ми не можемо там розбиратися зі своїми, коли в нас тут поруч стоять чужі, яким ще треба наваляти, а потім будемо розбиратися. Тобто це певною мірою корисна штука, якщо дивитися з точки зору еволюції людства, чому так сталося. Я дивлюся на роботу мозку і пояснюю ці поведінкові штуки. З застосуванням еволюційної оптики. Воно так в нас є, того, що воно, в принципі, всі часи було вигідним для популяції, для соціуму. Ось ці всі страшні відео, які вони випускають. Вони фактично випускають в прямий ефір свої військові злочини, того, що їм важливіше нас налякати, щоб якомога ширше це розійшлося, щоб ми втратили мову, щоб ми вже сказали, що немає дна, яке вони наладні пробити. І ми доходимо під враженням, протрушені дні, тижні, і далі це поширюємо, і ми з цим інфікуємо один одного. Класно. Типу, ми втратили певну боєздатність. І ми всі якби, можемо погодитися. Росіяни, нелюди, нецивілізовані істоти, які хочуть нас знищити і ні за чим не постоять. Все.